По-перше, я хочу сказати, що це вже традиційно. Департамент економіки, міська рада проводить такі ярмарки. В цьому році це 9-й туристичний ярмарок. І цю програму ми вирішили, якщо раніше ми проводили на площі філармонії, в цьому році ми вирішили провести тут з концертами в парку імені Шевченка. Хочу сказати, що крім от зараз відкриття і можливості всіх чернівчан ознайомитись з усіма туристичними нашими організаціями, а також з тими туристичними організаціями, які працюють в нашій області, бо є організації, які поприїжджали з районів. Потім чернівчани зможуть познайомитись з кращими виробництвами і кращими ресторанами, які будуть представлені ще на танцювальній площадці. Ну, не можна не дооцінити таку подію, тому що туристична ярмарка – це завжди вона приваблює до себе людей, туристів, і це є основне завдання нашої туристичної цієї ярмарки. Ви знаєте, ідея – це департамент економіки і, звичайно, тих же та самих туристичних ресторанів, закладів, тому що зрозуміло, що Wi-Fi – це сучасні технології, це потреба часу, і тут з двох боків, як кажуть, є спільний напрямок і спільний рух. Ну, по-перше, я хочу сказати, що Wi-Fi, він ж дає можливість нашим туристам більш оперативно обмінюватись, тримати зв'язок зі своєю родиною. І хочу сказати, що якщо зараз на сьогоднішній день у нас приблизно за рік відвідує Чернівці десь приблизно 250 тисяч, то ми хочемо цю цифру, звичайно, підняти. І от такі заходи, вони направлені перш за все на це. Ми підписали трьохсторонній договір про співпрацю, про те, що дійсно ми беремо повністю на себе всі зобов'язання по організаціям безкоштовних Wi-Fi точок, які будуть розміщені на 5 площах міста. Це Центральна, Соборна, Театральна площа, площа Турецької криниці та площа Філармонії. Будь-який користувач, який має бажання скористуватися безкоштовною послугою Wi-Fi, не вводить жодних паролів. Не потрібно реєструватися. Єдине, що необхідно зробити, це знайти мережу LAN-кей і почати користування. Так, звичайно, ми б дуже хотіли все ж таки опанувати, можливо, парки. Думаю, найшвидшим часом розпочнемо вже переговори, щоб люди мали можливість також і в парках, де досить багато завжди відвідувачів, особливо в теплі пори року, щоб люди також могли користуватися безкоштовним Wi-Fi. Всі технічні роботи, тестування, організаційні роботи щодо якості вже проведені на 100%. Тобто вже зараз з будь-яким приладом, або з ноутбуком, або з мобільним телефоном, ви підходите на будь-яку площу і починаєте користуватися. Ми беремо участь в подібних заходах, тому що, по-перше, це реклама. Реклама нашої фірми – це можливість побачити, що є в наших Чернівцях, чим ми займаємося. Сьогодні ми можемо побачити величезну кількість туристичних фірм. Це показує великий потенціал нашої області. В принципі, ефект, можливо, і є. Люди дізнаються щось, дізнаються, запитуються, цікавляться. І потім, по можливості, приходять в офіс, запитуються, що до чого. Тому, в принципі, ефект є завжди. Тому сподіваємося, що і цього року ефект буде не менш кращим. Ми очікуємо на те, що на ярмарку прийде велика кількість потенційних туристів, які зацікавляться нашими послугами, зокрема прокатом туристичного спорядження, прокатом велосипедів. По факту ми єдині це пропонуємо в Чернівцях, і тому ми сподіваємося знайти тут клієнтів. В ярмарці туристичній ми постійно приймаємо участь. Ну, це один з способів безпосередньо донести інформацію до потенційного клієнта. Це лавка не лише для закоханих друг друга, а й для тих людей, які закохані в Чернівці. І ви також закохані в Чернівці? Обов'язково, інакше би я тут не сів. В цьому році до мене мають приїхати гості з Росії. Я хотіла побачити фірму, яка робить екскурсії по нашому краю, по місту, по околицях. Ну, і взяла якісь рекламки, та й будемо бачити. Ну. А потрібні такі ярмарки? Обов'язково, так. Наш край дуже чудовий, гарний і навколо Буковина, ну та це ж ізюмінка, ну та і тому я тут. Мені цікаві поїздки, особливо, що нового в нас на Буковині відкрилося цікаво, тому що наш край досить цікавий, гарний, ірська місцевість манить не тільки нас, але й всіх
і хочеться десь гарно відпочити саме в наших краях.